Готові завжди бути поруч. Поліцейські парамедики Донеччини від початку повномасштабної війни вже понад 1000 разів виїжджали на місця обстрілів у Турецьку. На їхньому рахунку 711 врятованих життів. Та останніми днями після посилення окупантами обстрілів парамедики збільшили кількість виїздів, фіксують руйнування, шукають поранених і надають їм допомогу. Як відбуваються рейди, дивіться в наступному матеріалі. По Нівеччині вулиці Турецька. Попасти під ворожий обстріл, кажуть парамедики, тут можна щосекунди. Їхали рядом з нами. Ми смотрим, там скидали. Окупанти мало не щодня обстрілюють місто керованими авіабомбами, ракетами, тож парамедики регулярно об'їжджають порожні та напівзруйновані вулиці, перевіряють, чи потрібна комусь їхня допомога. Будинок у Турецьку після влучання С-300, який сюди просто з граєма може заходити, для парамедиків Донеччини вже звична справа, коли ракета повністю знищує чверть або половину будівлі, і парамедики вимушені шукати тіла або поранених серед уламків. Саме тому військові перевіряють кожен вцілілий будинок, щоб з'ясувати, скільки людей в ньому проживає, кому потрібна допомога або евакуація. Дмитрівна, я тут вже і приходжу, у мене котики, собачка, бачите? І котики, 5 котиків, кормлю їх. Сильно постраждало житло у вас? Так, так. Покажете? У порожній квартирі забиті всі вікна. Жінка каже, можливо, це хоч якось врятує від обстрілів. Скажіть, будь ласка, а вночі ви тут перебуваєте? Мешкаєте тут? Так, так, бо боюся. Мені вже 80. В цьому будинку, крім вас, більше ніхто не мешкає? Ніхто, ну чотик, ніхто. І така ситуація в Турецьку на кожній вулиці. У мене розбитий дім, все розбите. Куди далі пройдіть його? Тут нету ні одного дому, щоб майже цілого не було, практично. Ну, вулицю повністю, от, починаючи від стадіону і до середини вулиці розстріляно. До обстрілів додається ще відсутність води, тепла і світла. А світ теж в останнє час через день. Через день є, день нету. День є, день нету. Світ вже є, вже праздник. Так, да, це праздник, великий праздник. Ну що, буржуйки теж зробили, буржуйки, у мене в хаті холодильник. Це ще одна причина, через яку поліцейські постійно радять людям виїжджати у безпечні місця. Район соцміста у Турецьку, тут каби повністю змінюють ландшафт міста. 9-поверхівки, що дивляться на Горлівку, знищуються кожен день. І навіть зараз, коли ми знаходимось тут, кожен момент може прилетіти щось важке. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».